Ось я бачу, вже там понесли кашу, і каша готова. І наші дорогі славетні господарі Олег Островський і Микола Дубина запрошують вас усіх на безкоштовну кашу. Тільки в масках будьте. Ну, до каші там ще буде безкоштовно і антивірусне. Так що просимо всіх туди, там у той кінець рож, там де ота хатка, і на кашу всім. От туди. Це рідна мати твоя земля. Так, быстро, быстро, підходим, беріть. Да не, мабуть, не надо. Антивірус, антивірус. Антивірус. Ви не спійте, я теж наливаю всім. Пиво, пиво, беріть, беріть, беріть. І Україна вовна сім. І моєму другу вистачі давай. Лежіть, щоб бачили, що це. Що, чуєте, що це? Що настояще, дивіться. Так, є по три любочки. Лежіть. Ложки, давайте, де ложки? Ну, беріть, беріть. Давайте ложки. Так, Оля, в тебе за рульом ти, так? Так, ні, як ми не можемо, я ж велосипед. Беріть, беріть потрошку, пийте, щоб не боліли. Гарно пили і добре їли. Підходьте, бігом по чарці, бистренько. Так, далі, далі. Кому ще бігом, поки наливаю. Субтитры создавал DimaTorzok